Ще до початку автопробігу учасники виконують імпровізований танець. І вже за кілька хвилин колона автомобілів вирушає в дорогу. Проводити автопробіг – уже традиція для киян, які святкують Хануку. В цей раз у нас автопробіг добрих справ. Тут йдуть пункти незламності, скорі і всі наші автівки, які займаються добрими справами. Цьогоріч Ханука триває з 7 до 15 грудня. Це важливий період для всього єврейського народу. Основна традиція свята – запалювати свічки на спеціальному свічнику Ханукії. Кожного дня – по одній. Це свято починає свою історію більше 2000 років тому, коли греко-сирійці захватили Єрусалимський храм, коли маленька горстка євреїв перемогла і потім війшла, очистила храм, і там був тільки один глечик масла. Цього глечика, за переказами, вистачило б максимум на одну добу. Але сталося диво. Він горів 8 днів. З тих пір на Хануку обов'язково ставлять на стіл страви, які готують на олії. Чудо масла. Це пончики, це драники, це блінчики. Учасники автопробігу та всі, хто святкують Хануку, наголошують, темряву можна перемогти лише світлом. І навіть маленька свічка здатна принести багато сяйва. Тому у кожній машині Ханукія із запаленими свічками. Всі євреї України підтримують Україну, тому що ми всі стоїмо на стороні добра, стороні світла. Тому ми всі підтримуємо Україну, і Україна переможе. Євген Онопрієнко, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».